У селищі Єсіня довгоочікувані зміни. Нарешті вдалося встановити нові тротуари у центрі населеного пункту. Роботи розпочалися і вони вже у стадії завершення. Як бачите, сьогодні вже завершують цю площу по обидвох сторонах центру. Ясеня прийшли ці роботи по встановленню бруківки. Кошти надійшли і субвенції, яку отримали за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Селищний голова каже, ще 10% від загальної суми виділили із місцевого бюджету. Ясінянці ж радіють, кажуть, зараз вже й ходити вулицею легше. Тротуари будуть гарні, не буде грязі, не буде, може буде чисто ходити у нашому селі. Легше, бруківка дуже гарна, ми дуже вдячні, все гарно. Будемо всі, не будемо ходити у резинових чоботах, але будемо ходити в туфельках. Селищний голова каже, попереду роботи ще дуже багато. Планують встановити бордюр на центральній дорозі, а також оновити систему освітлення.